Доброго вечора, ми з України. Відеоінструкція на міношукач Валон 4. Вмикаємо прилад. Дочікуємося, коли закінчується сигнал. Дочікуємося індикації світодіодної в 5 світодіодів. Після цього прилад зайде в робочий режим. В нього є два режими: нормал для легких ґрунтів і мінерал для складної почви. Но перше, що потрібно приступити, у нас завжди при увімкненні працює режим нормал, ми регулюємо чутливість. Чутливість регулюємо таким чином, щоб у нас прибор не фантомив. Я додав чутливості максимум, бачите, він підфантомлює сам по собі. Збавляю чутливість, я вам орієнтую десь так. В залежності від перешкод, ви збавляєте чутливість, утримуючи кнопочку, воно швидко так збавляється, від 5 до 8. Десь в лісах, на пісках можна і більше. Орієнтовно в мене ця чутливість буде 7. Після цього дочікуємося, нажимаємо цю кнопочку, прилад виходить в режим саме пошуку і дає короткі ось такі сигнали. Пік-пік-пік. На цьому ще робота не закінчується. Ось цією кнопочкою нажимаємо. Раз, два, три рази. Загоряються дві індикації. Переставляємо на режим 4. Цей режим самий оптимальний для пошуку серед всіх. Третій режим на самий чутливий на дрібні цілі, але в них розтягнутий сигнал. Отут є міна, початок сигналу гудить ще аж сюди. Важко зорієнтуватися. А ось цей режим розділення, він чудовий. Після того, як ми змінили режим, ми переходимо саме в режим пошука, дочікуємося індикації. Ось такої короткої. І далі відлаштовуємо прибор на ґрунті. Зараз варіант налаштування без балансу, оскільки це швидкий старт, баланс ґрунта – це довго. Але на ґрунті треба зауважити, що ви ставите катушку, буде гудіти на ґрунт. Це нормально. Але якщо водите, все нормально, тоді буде в нього глибина. Бо якщо ви відлаштуєте, збавите на чутливість, дава, що навіть коли поставите, не буде гудіти на ґрунт, у вас не буде глибини. Але не переборщити. Якщо я поставлю на 9, то в мене ще за сантиметрів 5-8 він вже буде гудіти на ґрунт. Все, він готовий до роботи, можна йти. Але є момент. Не потрібно швидко робити помахи. Ось є ціль. Щоб врахувати точно центр, піднімаємо вище і розміри. Вона маленька. І орієнтовно тут. Тому що коли близько я буду, сигнали більше протяжні. І вам важко зорієнтуватися. Якщо ви знайшли сигнал, ось один, другий. Близько це все змиє, а з висоти 3 чи 4 сигнали ми побачили. Це з допомогою розділення. Далі щодо швидкості помаху. Катушка перпендикулярно, невеликий помах право-вліво. Катушку не задираємо, бо може відлаштуватися і дати пропуск саме тут. Не через віддалення, а через систему скидування. Йдемо до ПФМ-ки. Дивіться, вийду швидкого помаха. Бачите, не побачило. А от коли повільно водити, тоді побачу. Це ПФМ-1. Далі підривник від 62П. На повільному, на швидкому. Ну, з висоти не бере, а так бере. Ще вище не бере, повільно бере. Зрозуміли по швидкості проводки. В принципі, це ось все, що потрібно розуміти і налаштовувати для швидкого старту саме прилада. Далі розберемо більш детально другий варіант налаштування, більш професійний і різні моменти. Міношукачі Валон 4 є три режими індикації. Це світодіодна, це як у вас екран на телефоні, звукова, динамік ось тут, і вібро, трусить ручку. Стоїть вібрик, як в телефоні, ідентично. Коли ви вмикаєте прилад на базових налаштуваннях, нічого попередньо не змінювали, у вас буде звукова, вібро, зараз трусить руку, звук і світодіодна індикація. Зрозуміло. Тобто, підводимо на міну. Тут все максимально зрозуміло, бо ми бачимо перший сигнал, потрібно запам'ятати, другий, а краще, коли ви бачите, що він ще не в режимі пошука, то цей варіант самий ідеальний в нас. Ну і по звуку чуємо, що йдуть перешкоди. Там можемо налаштувати вірно за потреби прибора.
і по звуку чути, коли приміняємо щось чи виходимо в меню. Переходимо до цілі, вона гудить. Далі, можна застосувати в приладі лише вібро. Але це, уявіть собі, що у вас із ладу і динамік на телефоні вийшов, і безпосередньо не працює екран. Це доволі важко. Тут, коли ви цей режим використовуєте, заздалегідь підготуйте прибор. Якщо ви раз його приміните, прибор його запам'ятає, і при наступному вімкненні буде теж стартувати тільки з віброрежима. Я відчув, що прибор зараз вібрує, відпускаю кнопки і чую прилад, як комариний писк жужжить. Це він приступив до роботи. Але потрібно дочекатися приблизно біля 30 секунд, щоб він перейшов в режим пошуку. Він не дає жодних звуків, але вібрує періодично. В залежності від перешкод. Зараз в мене він от трусить руку, вібрує. Я збавляю чутливість, розумію, що то перешкоди. Тобто це всліпу налаштування. Збавив, почекав 5 секунд, ще прилад вібрує в руці. Відповідно, збавляю ще. Ну, скажімо так, це все рівно, що сліпому прилад налаштовувати, але інколи, коли потрібно, щоб і нічого не мигало, і не гуділо, і наушники не рятують, то цей варіант чудовий. Все, чутливість я відлаштував. По режимах, щоб кудись зайти, щось налаштувати, це дуже важко, це нереально. Я то пам'ятаю, що три рази нажати цю кнопочку, потім три рази сюди, чотири точніше, я перейду в четверту програму. Але ризиковано, я не знаю, куди я попаду. Далі, дуже важливо в цьому режимі вибрати ціль. Бере слабо, додаю чуйки. О, вже бере вище, вібрує зараз мене рука. Налаштувати потрібно глибину, бо можете так налаштувати, стабілізувати, що будете впритик водити, а воно не буде брати. І цей пошук, розумієте, чим може закінчитися. Далі. Ми можемо використати, вимикаємо прибор. Ось цей звук. Пропадає, це він вимкнутий. Ми можемо прибор просто перевести в режим індикації світодіодної. Теж немає повного комфорту. Таким чином він робиться. Зажимаємо дану кнопочку. Микаємо. Бачимо, появилися світодіоди. До цього в нас їх не було. Но це в нас буде виключно працювати режим світодіодний. Ми бачимо 5 світодіодів, так легше, звичайно, працювати. Зараз прибор перейде в режим пошуку. Паралельно можна увімкнути було режим вібро, зажати цю і цю кнопочку і увімкнути. Це було би комфортніше, думаю, вібро би не заважало. Ось, бачимо, прибор фантомить. Тут нам зрозуміло, що він фантомить, ми збавляємо чутливість, бачимо, до якого рівня. Я можу вийти і зрозуміти, що я вийшов з режиму пошука. Бачимо, якщо він ще фантомить, ми ще збавляємо. Далі я переходжу програмно, куди мені потрібно, обираю четверту собі належну програму, приміняю, мені все зрозуміло. Я орієнтуюся тільки на світодіод, якби зажавши вібро, то на вібро і світодіод, зрозуміло. Бачу, що ще не війшло в режим самого пошуку, дочікуюся, коли війде в режим самого пошуку, і приступаю до перевірки на ґрунті, чи стабільні, чи відкачування балансу ґрунта, і йду до цілі. Бачимо, виявляє ціль. Тільки по світодіодах. Зрозуміло. Далі. Щоб повернути все назад і включити три режими, вимикаємо знову прилад, на яких комфортно працювати. І зажимаємо ось цих три кнопочки. Дім, нажми включення, бо некомфортно. Тримаємо всі три кнопки, в нас будуть всі режими. Сильніше трошки, я отримаю, дивіться. Дякую. Так. Тепер в нас є і вібро, і світодіодна, і звукова індикація. Думаю, зрозуміло. В цьому режимі і саме комфортно працювати. Але в певних випадках потрібно застосовувати різні або комбінувати. Як мінімум, комбінація повинна відбуватися віброрежима і світодіодного. Переходимо до інших режимних налаштувань. Міношукач Валон
регулювання чутливості. Якщо прибор у вас в повітрі просто видає ось такі звуки, ми збавляємо чутливості ось цією кнопочкою. Ось так довго потрібно клацати, щоб збавився пункт. Можна просто зажати, утримувати, і воно збавляється до потрібного рівня. Збавляєте до того рівня, щоб було стабільно на повітрі і на ґрунт, щоб не реагувало при помахах. Тобто, якщо я, наприклад, в повітрі можу налаштувати до того рівня, що стабільно, але на ґрунті при помахах дає мені сигнал, мені треба провести баланс ґрунта або збавити чутливість до належного рівня, щоб тільки коли поставити на ґрунт, можливо, реагувало легенько, а при промахах нічого не реагувало, окрім де є метали. Зрозуміло? Це щось стосується самої чутливості. Валун 4 можна регулювати самогучність. Бачимо, даний індикатор засвітився. І плюсом додаємо, мінусом збавляємо. В наушниках бажано чим понижчий варіант. Далі. Примінили. І прибор працює. Далі. Зміщення частоти. Прилад зміщує канал, дає вам працювати близько до інших приборів, або якщо у вас є якісь перешкоди, не можете заспокоїти навіть на низьких рівнях 1, 2, 3, 4, 5 чутливості, то тоді шукаєте канал, який вам допоможе дати стабільність. Ну і примінили. І дочікуємося, звичайно, індикації, коли прилад зайде в робочий режим. Міношукач Валун має два режими роботи. Це нормал і мінерал. При першому запуску прибора і постійно при запуску прибора він стартує з режиму нормал. Режим нормал для більш легкої почви. Але ним теж можна працювати і на важких там чорноземах, чи навіть кам'янистій місцевості, при правильних налаштуваннях, чи заниження чутливості і тому подібне. Але краще, звичайно, обирати, якщо ви робите баланс ґрунта, виконуєте, обирати саме потрібний режим. Якщо в мене чорнозем, обирати саме режим мінерал. Що стосується самого режиму нормал, я продемонстрував в даному відео швидкий старт, щоб не переставляти навіть ці режими, а зараз покажу, як вони змінюються і на що вони впливають. Зараз в мене є режим нормал. Щоб його змінити, потрібно зажати кнопочку «С», загорається 14 світодіод, нажимаємо «плюс». 7-8 – це режим мінерал. Якщо ви хочете назад повернутися в режим нормал, нажимаємо «плюс» і 8. Зараз ми знаходимося в режимі знову нормал, з якого і стартує прилад. В чому мінуси цього приладу? Виходить, в цьому режимі він гудить на ґрунт десь за сантиметрів 10. Бачите, чутливість у нас менше навіть середньої, 6 стоїть. Якщо я перейду в режим, який мінерал, зажимаємо це, 7-8, він буде стабільний на ґрунт. Відразу, якщо у вас була чутливість 6 в режимі нормал, на цьому режимі ви можете піднімати чутливість. До якої пори, доки в повітрі нема фантомів, вже є. Орієнтовно це десь 8, 9, 10. І щоб не реагувало на ґрунт. В ідеалі, якщо це ми вже професійно налаштовуємо прилад, провести саме баланс ґрунта. Стабілізуємо прилад на максимальній чутливості в повітрі, щоб було без фантомних, в мене 11. І переходимо до балансу ґрунта. Баланс ґрунта проводиться таким чином. Зажимаємо дану кнопочку. Бачимо, в нас засвітилися світодіоди по центру. І тепер 15. І качаємо. Доки не заповниться шкала. Відлаштування балансу ґрунта проходить на чистій ділянці заздалегідь перевірений. Без металу. Все. Загорілося тут і тут світодіод, тут і по центру. Це баланс ґрунта виконаний успішно. Інша комбінація світодіодів інформує вас про те, що баланс зроблений невірно. При цьому прилад, коли ставимо на ґрунт, мовчить. Можемо спробувати навіть ще додати чутливості відрегулювати. Ну, після того, як відрегулювали, знову приступити до безпосередньо балансу ґрунта. Тому що зміна
рівня потужності може призвести до того, що прилад буде фантомити без повторного балансу ґрунта. І пам'ятайте, повільні помахи, тільки повільні, не швидкі, а повільний саме помах дасть вам гарантії. Ми зараз бачимо в режимі мінерал орієнтовно десь 20 сантиметрів ПФМ-ку. Підривник стабільно бачить на сантиметрів 15. Ну і відповідно при трішки швидшому помаху можемо пропустити, при повільному ПМН-ку десь теж сантиметрів 15-20. Мало брати більше. Ну і крупна міна буде досягати там глибини 70 сантиметрів і тому подібне. Думаю, зрозуміло. Аналогічна ситуація виходить буде у вас на різних почвах. На певній почві вам може і навіть не потрібен буде баланс, але якщо вже налаштовуємо прилад професійно, все-таки баланс ґрунта дасть вам стабільність і краще глибину у ґрунті. І не будуть заважати певні фантоми. Думаю, зрозуміло. Дякую. Переходимо до наступного функціоналу. Тепер розглянемо детально більш професійний підхід до налаштування прибора. В чому він полягає? В нього більш широкий спектр налаштувань, в тому числі застосування балансу ґрунта і робота на високих рівнях чутливості. Але як бачимо, от в мене високий рівень чутливості, прибор фантомить, і вам не допоможе цей режим, щоб виділяти там якісь типи одні від інших металу. Він принесе дискомфорт і небезпеку. Тому чутливість потрібно виставляти таку, максимально при якій нема фантомів. Зараз на 12 періодично у нас фантоми. Збавляю її на 11, провіряю, чи є. А не біжу відразу там на 8, на норму якусь, зрозуміло. Бачите, в нас немає зараз фантомів. Що ми робимо далі? Обираємо режим роботи. Наприклад, в мене в даному випадку високомінералізована почва. Я змінюю на режим мінерал. При цьому, коли я змінив на режим мінерал, обов'язково я знову регулюю чутливість. У мене може вже трішки там фонити, або навпаки не фонити. Зрозуміло. Далі, на ґрунт в мене реакція в самий притик, але обов'язково полягає цей професійний режим, що ми робимо баланс. На заздалегідь підготовленому місці утримуємо кнопочку, дочікуємося 1,15 далі світодіода і відкачуємо баланс до тої пори, доки не загориться 5 світодіодів по центру і 2 по боках. Тобто буде світитися перший і другий світодіод 14-15. Це вказує на те, що баланс ґрунта є вдалим. Ось така індикація. Далі. Після балансу ґрунта провіряємо, чи є реакція на ґрунт. Якщо її немає, це доволі чудово в режимі мінерал, але пробуємо додати ще чутливості тоді. У повітрі є легкі фантоми, збавляємо. Здається, все. Прилад настроєний на максимальну зараз в нас глибину. Може приносити дискомфорти певні в розтягуванні сигналу. Бачимо, ми не розуміємо, де тут сигнал, навіть високо піднявши, тут декілька сигналів підряд. Але, якщо ви професіонал, ви повинні знати, що у вас є раз, два, три рази нажимаємо кнопочку і режим для хорошого розділення номер 4. Увімкнули режим номер 4. Як професіонал, ви повинні це знати. Дочікуємося, коли війде в режим пошуку. Після цього пробуємо перевірити прилад, але бажано після зміни цих режимів виставляти вже чутливість. Як бачимо, у нас прибор підфонює. Цей режим дає більше перешкод, ловить. Є ще в нас режим номер 3, про це зараз теж детально. І бажано теж робити баланс ґрунта. І тепер дивимось.
Раз, два, три. Невеликі переливи, але ми їх розуміємо, що в нас вже декілька є варіантів. Далі, якщо у нас дрібна ціль, на дрібні цілі і на максимальну глибину, максимальний у нас чутливий режим, йде ось тієї сторони, гірше бере, пробуємо швидко, не бере, повільніше, ледве-ледве підцепляє над травою. Режим 3. Як змінити цей режим, щоб отримати максимальну чутливість? Входимо 2-3 рази, змінюємо назначення 3. Знову, коли ми змінили назначення 3 світодіода, це третя програма. Знову регулюємо чутливість і знову робимо баланс. Ось такий правильний підхід. Да, багато замороки, багато потрібно знати, але це є й професійне налаштування. В чому суть цього нашого безпосереднього режиму? Суть цього режиму, що він далі на більшу відстань буде брати дрібні цілі. Пробуємо провести з цієї сторони, мене погано брало, на провільної, над травою. Тут же є протяжний сигнал. Я навіть вище підняв. Але можете отримувати, чому баланси ґрунта, дискомфорт певний на ґрунт. Тому заново потрібно переналаштовувати баланс ґрунта. Далі. Що стосується інших корисних режимів, в даному випадку 1-2, якби я користі цієї не побачив. Але відразу ви повинні розуміти, що у вас вже не буде хорошого розділення, яке є в режимі 4. Воно майже все одним сигналом змазує. Навіть на висоті. Про притик я вже мовчу. Далі. Є ще одна технологія, коли потрібна максимальна глибина. Уявімо, що в нас висока трава, сантиметрів 30-40, будемо проводити, виведемо, чи тут нічого нема. Ми сюди розмістимо нашу ПФМ-ку. Ось, і будемо з висоти робити проводки. Чи достане, чи не достане. Ну, не достає, бачите, да? Ось, не достає нашу ціль. Ставимо ось так же, о, так же бачимо. Що зробити для того, щоб ще підняти глибину? Яка тактика є? Можна змінити навіть на високомінералізованій почві режим на нормал. Він нас на ґрунт буде давати сигнали, буде приносити дискомфорт саме реакції на ґрунт. Ми зараз пробуємо без баланса, і з балансом ви самі все зрозумієте. Для прискорення я скидаю прилада. Далі. Ну, він за сантиметрів 15 гудить на ґрунт. Це той дискомфорт, який є. Ми ходимо, коли на висоті, над травою, яка нам не заважає, де нема цілі, вже де нема сигналу. А де є ціль, вже підходимо, коли до цілі, от зараз спробуємо підвести. Ой-ой-ой, як високо. Дивіться, яка висота. Бачите? Настільки бере. Ого. Ну, сантиметрів 10 додавалося в нас глибини. Що відбудеться, коли ми зробимо баланс ґрунта? Щоб стабілізувати цей режим, переходимо, коли 15-й світодіод загоряється, і качаємо на чистих ділянках ґрунту. Правильний баланс відбувся. Пробуємо. А реакції на ґрунт майже нема, тільки впритик. Бачите, тільки в самий притик ґрунту чуть-чуть пофаніє. Но це ваш і норма. Якщо трішки пофаніє, значить є глибина. Якщо ви його товчите навіть в режимі мінералу в ґрунт і нема фантомів, то глибини у вас немає. Провіряємо глибину. Ноль. Нема. Нема. Цей баланс, він зрізає глибину. І коли у вас є потреба водити на висоті і нема реакції на ґрунт, то користуйтеся режимом нормар без балансу. Зрозуміли? Далі, що стосується ще певних нюансів. Розділення зрозуміло, глибина зрозуміло, чутливість на міло зрозуміли. У вас от є сигнал на ціль, на 11. Прибираю в сторону. А тепер зашкалюю на 14 до 15. Прибираю в сторону. Прилад мовчить, це тільки рідкі фантоми, вже електроперешкод. Ставлю на 15, і ось мигнуло ось такий варіант. Збавляю чутливість все-таки. До комфорта.
І пробуємо ще раз. Коли дуже близько, ви водите до цілі, оці перезагрузи вже входять в вас. Прилад може в повітрі сам потім собі пищати без причини, завантажувати саме сигнал. То тому теж враховуйте, щоб на металом довго не утримувати. Далі. Зважайте на те, що коли у вас до дерева, уявімо, там примотана, стоїть розтяжка граната, прилад боком не бачить. Прилад бачить ось тільки, коли ви підсунете або зверху катушку, або знизу. Тому в даному випадку ось на такій відстані це буде тільки близький якийсь результат. І то отут ви його не помітите, доки не дойдете. Це потрібно провіряти все-таки отаким методом. Не таким, бо це вузько попадання, да? А широким спектром. Далі, коли катушкою ви зробили проводку ось, припустимо, ось тут, то потім закладка на половину катушки ось тут. Ось так не робимо. Робимо ось так і ось так. Зрозуміли? І ще раз наголошую, тільки повільний помахи. Швидко цей прилад просто пропускає цілі. А на повільних він ці цілі бачить і доволі непогано. Зрозуміли? В принципі, в мене все. Дякую за увагу. Все врахувати нереально, ще багато різних моментів. Набирайте, задавайте питання. Що до того, як скласти прибора чи поміняти батарейки, я думаю, складнощів тут особливих немає і по фіксації там катушки і всього іншого. Але на всякий випадок просто продемонструю. Тут можуть бути звичайні батарейки. Сильно не ламайте, не спішіть. Тут ось робите таким чином. Підняли ось вусіка. Вони зацепляють. І виймаєте. І тут у нас батареєчки. На кожному батвідсікові намальовано, як, що, куди іде. Ось така річ. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Слава Україні!